Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук і сьогодні ми говоримо про таке. Мотивація нескорених. Стартував соціальний проєкт «Scholarship» в Україні з видачі грантів на освіту. Тож сьогодні в наших гостях, власне, організаторка соціального проєкту Юлія Валуєва. Вітаємо вас, пані Юля. Також сьогодні в наших гостях Костянтин Жадько, звідувач кафедри підприємництва та економіки підприємства УМСФ, доктор економічних наук, професор, академік Академії економічних наук України. Раді вас бачити. І, власне, сьогодні в наших гостях Олена Острініна, сертифікована бізнес-коуч, кандидатка економічних наук, банкір з 22-річним стажем і бізнес-тренерка, яка, власне, представляє сьогодні бізнес. Також раді вас бачити. Пані Юлія, почнемо з вас. Розкажіть, будь ласка, про проєкт, як давно, власне, він діє. Знаємо, що не перший рік. І в чому полягає його функції і мета, місія? Дякую. Всім добрий день. Так, проєкт вже існує більш ніж 5 років. Це вже 9-й конкурс, який проводиться саме для студентів вищих навчальних закладів. І дякуючи, величезно дякуючи силам ЗСУ, нашим воїнам, ми маємо змогу проводити, підприємці мають змогу допомагати молоді і в будь-якій сфері. Ми дійсно щиро вдячні їм і кожен день пам'ятаємо про це. Маємо пам'ятати також. Завдяки грантонадавачам, які є представники малого та середнього бізнесу, ми надаємо фінансову мотивацію саме студентам нашої молоді українській. Тим паче зараз це дуже важливо підтримати їх, адже багато європейських країн, університетів відкрили свої двері для нашої молоді, але здебільшого студенти залишаються і в країні, навіть якщо за межами країни, Костянтин Степанович не дасть збрехати, багато студентів залишилися і підтримують саме українську освіту. Це надихає, така віра в Україну, що незабаром буде перемога і все буде супер, і вони продовжують отримувати навчання. Колектив освіти, він ще міцніше працює в цьому напрямку. Тому мотивацією якраз і є підтримка, підтримати таких студентів, підтримати їх креативність, жагу до перемоги, жагу до пізнання нових сфер, якихось тем. Цей проєкт же є такою колаборацією, скажімо так, бізнесу, соціальної сфери та освіти. Тому що вирішуються питання такі, які вони можуть примінити і під час готуючись до курсових своїх робіт, до дипломних робіт. І вони це зараз же можуть примінити для себе в побудуванні, можливо, своєї власної справи. Або класно запартнеритися з грантонадавачем, або з представниками іншої сфери. До членів журі ми якраз і долучаємо представників бізнесу і освіти, щоб цей проєкт був платформою, де можна побачити певну тему з різних боків. І насамперед, якраз ми цей конкурс стартували з егідою «Мотивація нескорених», адже якраз підтримка українських студентів і саме представниками українського бізнесу. Дякую вам. Пане Костянтин, вам слово. Наскільки зараз для студентів важлива так мотивація в цілому, так додаткових якихось стипендій, виплат, і наскільки це на сьогодні мотивує? На сьогоднішній день, дякуємо, що студенти, особливо в нашому місті, хочу відмітити, судячи з наборів, особливо університету митного справи та фінансів, наприклад, тобто майже 100% набираємо студентів на всі місця, і відповідно студенти заінтересовані в тому, щоб навчатись і суміщати навчання з практикою, і відповідно роботи, які пишуть студенти в даному проєкті, вони носять науково-практичний характер. І зараз у нас представлено там дві теми в цьому конкурсі, і хочеться відмітити, вони завжди актуальні, ці теми, в даному випадку от по вантажоперевезенню чи по фінансово-технічному також кейсу. Хочеться відзначити, що студенти дуже заінтересовані і розцінюють це як стартапи в їхньому житті, тобто початок якоїсь ідеї і впровадження її в практику і відповідно отримання за це грантової допомоги. Тобто
Судячи з того, що ми бачимо заінтересованість і по всій Україні, і в місті Дніпрі, Дніпро, відповідно, у нас є дуже багато заінтересованих людей. Відповідно, ми дуже хочемо, щоб студенти все більше і більше могли також, ну, приймали участь в цих проєктах. Хочу ще відмітити, що у нас навіть з технікумів також інтересуються цим проєктом, не тільки вища школа, а й перший рівень освіти вищий. Тобто це також дуже імпонує, що також інтересуються студенти, хоча, ну, якщо порівнювати рівні освіти і рівні навіть цих робіт, що готують, вони різні. Пане Костянтин, скажіть, будь ласка, чи доречно було б, чи взагалі можуть студенти, наприклад, радитися з викладачами, так, зі своїми, консультуватися щодо так своїх робіт? Да, безперечно, у кожного студента, як правило, є куратор або керівник, який його повністю готує, і крім того, організатори завжди на зв'язку, також підказують по будь-яким питанням. Тобто це дуже, і хочу відмітити, що журі завжди об'єктивне, це у нас вже там 9-й конкурс, і хочеться відмітити, що фактично немає якоїсь упередженості, тобто все проходить у відкритому форматі, так само, як прес-конференція. Дякую вам. Пані Олено, вам слово. Наскільки зараз от роль бізнесу в цілому в сфері освіти грає? І наскільки важливо підтримувати студентів саме так грошовими виплатами? Так, дякую, доброго дня. Вже четвертий рік поспіль я підтримую цей проєкт. І мені дуже приємно, що саме не якісь іноземні фонди надають гранти за студентські роботи, а саме український бізнес, українські підприємці та бізнесмени долучаються до того, щоб підтримати переможців та спонсорувати їх освіту. Що хочу підтримати як банкір, як фахівець з цієї справи, а ще я є таким профільним коучем цього проєкту, бо переможці отримують безкоштовну коучингову підтримку щодо подовження їх праці з або грандонавачем, або стосовно їх робіт. Тобто така класна підтримка теоретичних знань, практичних знань і коучингового досвіду, який наділяє студентів підтримкою, надає максимальний поштовх до того, щоб продовжувати кожному учаснику. Плюс члени журі та бізнесмени надають якісь заохочувальні призи. Це не тільки, тобто у нас студенти всі не залишаються без уваги. Це дуже, дуже, дуже мотивує. Бізнес, розумієте, зараз під час війни дуже потребує персонал, молоді робочі руки. А це такі вільні молоді спеціалісти, які можуть надавати саме ті роботи, які будуть з різних боків розширювати бізнес або вантажоперевезення, або фінансів, або кредитування, або податкової справи, будь-якої тематики. Тому оця колаборація, мені здається, вона має не тільки національний підтекст, але вона має дуже потужну силу. Який зворотній зв'язок бачите від студентів, направляючи їх, будучи коучкою для них? Ви знаєте, насамперед хочу підкреслити національний масштаб, бо ми працюємо з студентами і не тільки з Дніпра, але й з Одеси, але й з Ужгорода. Ну, тобто у нас покриття, будь-який університет може подати роботу на здобування гранту. Тому я хочу сказати, що це ініціатива не тільки, скажімо, відмінників, але й тих людей, які хочуть, студентів, які хочуть стикнутися з практикою на першому, другому, п'ятому курсі. Тобто написати дійсно ту роботу, яка важлива грандонавичеві. І розкрити якусь тематику, розумієте? Бо це вже не робота на папірці, це робота, вона більш практична.
ти заглиблюєшся. Щось дорослого життя. Щось з дорослого життя. А вони всі хочуть стати дорослими, тому наше завдання їх підтримувати в цьому напрямку. І підтримувати і теплити їх ініціативи. Дякую вам. Пані Юлія, тепер давайте конкретніше розкажемо, як же податися на цей конкурс, що для цього потрібно і скільки можна, власне, виграти в цьому конкурсі, яку саме стипендію грошову? Грантову підтримку кожний раз ми надаємо за перше місце – це 15 тисяч гривень, за друге і третє місце – також грошові винагороди. Друге місце – це 4 тисячі гривень і третє місце – це 2 тисячі гривень. Наразі в межах 9-го конкурсу таких грантів дві, тобто дві окремі тематики і окремі перші місця, другі, треті. Тому, в принципі, ми долучаємо грантонадавачів, в яких впевнені. Ми вже пережили локдаун і початок війни, і наразі стартуємо. І ми вдячні, що компанії, які підтримують наш проєкт, вони не разу, жодного разу не сказали, бо це ж форс-мажор. В принципі, але вони йдуть до кінця з нами, студентів, і це дуже показово, мені здається, що український бізнес не сплигує, скажімо так, і доводить справу до кінця. Так, ми під час війни видали всі кошти, грант, який було озвучено, тому я дуже вдячна і членам журі, які долучилися, вони дуже підтримали, в таких умовах всі були в шоковому стані, як і будь-який українець. І дуже велика подяка Інституту модернізації змісту освіти, які підтримали, і, до речі, нас вони і зараз підтримують, цей відділ Міністерства освіти, який саме відповідає за ось такі олімпіади і конкурси. Тож, що треба зробити студенту, щоб отримати цей грант або приз грошовий? Насамперед подається заявка на участь. Заявку можна подати на сторінках гранту надавачів, я трошки згодом про це розкажу. І, в принципі, збираємо роботи до 16 травня. Тобто з цього моменту ви можете подати заявку або зараз, або там вже коли у вас буде готова робота і ви можете надіслати. Одразу кажу, що ми консультуємо, телефони в нас всі працюють, якщо ні, їм емейл, ми на зв'язку завжди будемо проводити і більш детальну консультацію, те, як бачать грантонадавачі, що вони хочуть від цієї роботи. Але здебільшого ми завжди ставимо на креативність, на актуальність даних і аналітичне підґрунтя, які вони розкривають цю тему і несуть такі певні кейси. Завжди унікальність є приводом, щоб показати себе. І саме ми перевіряємо на цю унікальність, на антиплагіат, тому що дуже важливо, щоб роботи були унікальні. Ми розуміємо, що студенти звикли якось так курсові роботи, якісь такі штучки робити, але ми все бачимо і попереджаємо, що в принципі, тим паче за таких умов це перевіряється. Отже, які теми конкурсних робіт? З фінансової теми грантонадавачем виступає компанія. Вона дуже соціально направлена і підтримує дуже багато. Вона тільки ось до вересня переказала 9 мільйонів на ЗСУ, на допомогу волонтерів. Вона допомагає в декількох сферах. Гуманітарна підтримка, грошова підтримка, закупівля ліків тощо. Це компанія Credit Plus. І в них, я взагалі в захваті, вони взяли таку тему і дуже підійшли до цих робіт з таким завзяттям, скажімо так. Тим паче призводить до цього і ситуація нинішня, ну, спонукає. Тема звучить так. Аналіз кейсів іноземних фінтех-компаній та обґрунтування їх застосування в Україні. Тобто ми йдемо вперед, ми не стоїмо на місці і, ну, це дуже круто. Студенти можуть висловити своє слово, своє бачення, як можна якусь тему розкрити і привнести, покращити і онлайн-кредитування, взагалі фінансову систему саме ось через цю тему. І, в принципі, якщо
одразу попередили грантонадавачі, що вони мають намір, якщо роботи будуть дійсно класними кейсами, це додаткова мотивація в них буде, вони можуть не обмежуватися лише там декількома призовими місцями, адже бачення молоді, як зараз, переживаючи таку кризову ситуацію, можна бачити щось класне, добре і для своєї країни. Тому раджу більш так завзятіше підійти до цієї тематики, як і інше. Також тут, звісно, потрібно провести аналіз і уважно опрацювати ці дані, адже саме цей будуть також перевіряти, щоб студенти мали на увазі. Щодо другої теми, це аналіз послуг вантажних перевезень в умовах воєнного стану, ваші пропозиції щодо покращення. Тобто всі теми націлені на покращення. І грантонадавач, яким виступає з цієї тематики, це компанія з вантажних перевезень під ключ «Грузар». Вони також такі соціально відповідальні з таким підходом. Вони також хочуть бачити цю сферу, вона взагалі дуже актуальна за таких умов і є на часі. Тому бачення молоді, як це може бути ще корисніше, де покращити, як. Тобто майбутнє нашої країни все одно залежить від тих, якими будуть наша молодь зараз, яке в них станування буде. Тому ці теми підобрані таким чином, щоб підсвітити, що навіть зараз Україна, українська молодь може підтримувати і економіку, і освіту, і соціальну сферу. Отже, роботи ми приймаємо до 16 травня, як я вже сказала. Тоді буде відбірковий тур, скажімо так, з кожної теми. Ми залучаємо членів журі, як я вже мовила. Із представників освіти буде також у членах журі представники з Інституту модернізації змісту освіти, з інших навчальних закладів, з різних куточків України, і також представники бізнесу з огляду на сферу діяльності саме грантонадавачів і тематики, звісно. Надалі проводиться оцінка цих робіт і обираються з кожної тематики по 3 фіналісти. І після цього, після оголошення фіналістів, буде проводитися захід щодо захисту цих робіт. Ми дуже віримо в наші сили ЗСУ і дуже надіємося, що буде офлайн-захід, адже ми завжди, в принципі, під час локдауну так ми переходили в онлайн, але ми хочемо офлайн-захід, щоб це більш так емоційно проходить і студенти можуть поспілкуватися із представниками і бізнесу, і освіти, і побачити бачення зі сторони, з боку, на свою роботу і свої перспективи. Дуже перспективні студенти, кожного року вони всі перспективніші і перспективніші. Дуже класні роботи, я взагалі в захваті з останніх. Ось. І на цьому вже захисті, від чого буде залежати, в принципі, хто отримає грант, і буде нагородження. Грант йде на освіту студентам. Брати участь можуть як студенти, які на бюджетній основі навчаються, так і студенти, які навчаються за контрактом. Тобто вони обирають, куди кошти, беруть квитанцію, направляють, і ми з грантонадавачем відправляємо кошти на ім'я студента, який переміг. Дуже справді крута ініціатива. Я вже не студентка, але я особисто зацікавилася. Це справді потрібно нашим студентам, адже зараз, знаєте, як війна забрала у дітей дитинство, а у молоді фактично такий оцей важливий період для них студентства. І сподіваємося, що, зокрема, зустріч справді пройде наживо. Це наживо, важливо. Це вже, видно, що вже таке, знаєте, ціле ком'юніті за ці 9 так. конкурсів створюється. Так. І підтримка нашої молоді важлива. Дякую вам за це. Дякую. Чи будуть питання? Скажіть, будь ласка, до коли прийматимуться заявки і взагалі на вашому досвіді, який був найцікавіший проєкт, який представлений був за ці 9 років? Приймаються і заявки, і конкурсні роботи до 16 травня. І, в принципі, ми чому й беремо, просимо надавати одразу заявку, коли студент або
представник його, науковий керівник, так, побачили і вже знають, що вони будуть брати участь. Ми просимо подавати заявку, щоб ми бачили дані, бо буває, а зараз взагалі ми не знаємо, що може бути, тому конкурс може бути подовжено. Десь сесія накладається, десь щось, ми можемо піти на поступки, ми все розуміємо і трошки відстрочити ці строки. Тому і беремо ці дані, щоб повідомити про це. На зараз ми приймаємо і заявки, і роботи до 16 травня. Щодо другого вашого питання, в мене за ці 9 конкурсів дуже здивував студент. Він, це перший раз, коли одна й та сама людина отримала грант. Це студент з Чернігова, він, пам'ятаєте, Олено, ви були на захисті, він взагалі вау, він мат-моделювання примінив до маркетингової тематики, не можу зараз згадати, у нас було декілька маркетингових тематик, але він побудував формули, які обґрунтовували його аналіз. Це взагалі було вау, і члени журі, один із членів журі хотів його вже винайняти на роботу, але так стало, що вони з різних куточків і не змогли, але онлайн, здається, вони спілкувалися. Тому він мене взагалі поверх в шок. В нього він грант витратив на декілька своїх направлень. Він багатогранна така особистість, тому це круто. І коли ми бачимо ці сльози радощі у студентів, це взагалі вау. Моя місія виконана, я цим живу, мені до вподоби моя робота, і це підсилює, надихає. Такі відгуки, і коли студент каже, що зі сльозами на очах, що це його останній шанс був, дівчинка виграла кошти минулого разу, а в неї там особисті сімейні справи були, і вона каже, що вже не могла змогу платити, і вона мала йти на роботу, і ці кошти, які були їй надані, вона могла подовжити своє навчання. Тому, що зараз знайшлися бізнес, який підтримав цей проєкт, я дійсно вдячна, тому що це велика справа, тим паче в такому середовищі, в якому ми зараз живемо. Але ми міцнішаємо і все буде добре. Ще хочу відмітити, що саме ці роботи мають євроінтеграцію для бізнесу. Якщо Юля ще раз зачитає тематики, які ми беремо щодо вантажоперевезень, щодо кредитування в тому числі, так? Тобто український бізнес має фокус та фокусує нашу молодь на те, що правові основи розвитку бізнесу, юридичні, бізнес-процеси, ми маємо дивитись ширше та привносити все добре своє до євроінтеграції і навпаки брати відтіля саме те, що є розвинутим на часі. Так, такі колабораційні моменти. На жаль, наш ефірний час закінчився, маємо прощатися. Дуже дякую вам за інформацію, за класну, справді класну ініціативу. Тож, нагадую, сьогодні в наших гостях була Юлія Валуєва, організаторка соціального проєкту «Scholarship в Україні». Також сьогодні в наших гостях був Костянтин Жедько, завідувач кафедри підприємництва та економіки підприємства УМСФ, доктор економічних наук, професор та академік Академії економічних наук України. І, власне, Олена Острініна, сертифікована бізнес-коуч, кандидатка економічних наук та банкір з 22-річним стажем і бізнес-тренерка. Говорили, власне, про те, що стартував соціальний проєкт «Scholarship в Україні» з видачі грантів. Це фактично такий конкурс на отримання стипендій серед студентів. Тож долучайтеся. Більше інформації про цей проєкт ви знайдете на нашому сайті Open TV Studio. Тож долучайтеся. З вами була Анна Гребенчук, телеканал «Відкритий». А зараз перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».